13 ноутбуків отримує начальниця відділу освіти Борщівської громади Любов Паламарчук. Жінка каже, в громаді є 18 шкіл. Розповідає, комп'ютери передадуть у ті навчальні заклади, де їх не вистачає. Ноутбуки будуть використовувати педагогічні працівники у своїй діяльності. Це на уроках, позаурочний час. Тому я думаю, що це буде їм приємно і корисно для роботи. 30 ноутбуків передадуть вчителям Вишнівецької громади, каже начальниця відділу освіти цієї громади Марія Погранична. 30 ноутбуків – це досить таки багато, тому що у наших школах була потреба на сьогоднішній день у такій кількості саме. От будемо розподіляти таким чином, отримують спочатку ті школи, які є найбільшими, які організовували дистанційне навчання, от і не мали належної кількості ноутбуків. Сьогодні роздали першу партію комп'ютерів для вчителів області. Ще 542 ноутбуки 20 грудня передадуть вчителям Тернополя, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, вартість одного ноутбука – 17 тисяч гривень. Загальна вартість, державний бюджет більше 26 мільйонів гривень і 5 мільйонів 500 тисяч – це співфінансування з об'єднаних територіальних громад. Ці комп'ютери можуть використовуватися не тільки під час робочого процесу у самому приміщенні школи, а ці ноутбуки педагогічний працівник може брати додому, якщо відбувається дистанційна форма навчання і вчитель має потребу, не маючи вдома, має потребу взяти його до себе додому. Тобто ці ноутбуки будуть мати рух від дому педагогічного працівника до закладу освіти. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.